Так, запис вімкнуто. Марк Ісакович, вам слово. Ну, до однієї години, але я так розумію, як воно вийде. Але, шановні колеги, я дуже прошу, якщо є можливість, то короткі запитання по ходу, але щоб воно все ж таки не переростало в дискусію таку, що от воно повністю, як то кажеться, вибиває із нашого графіку. Ну, і в кінці лекції тоді будуть запитання і обговорення. Будь ласка, Марк Ісакович, вам Добрий слово. день. Я дуже дякую усім слухачам, які згодні мене слухати сьогодні. І якщо будуть питання, я буду дуже радий, тому що дискусія – це єдина можливість щось зрозуміти. Я спочатку дуже коротко повторю те, що було у моїй попередній доповіді. Перш за все, є декілька прикладів фазових переходів першого роду і при наявності кінцевої критичної точки у фізиці високих енергій. Це перш за все у ядерній матерії, рідина, газ, фазовий перехід, який експериментально підтверджено. І ще два, які гіпотетичні переходи першого роду, це перехід між адронною матерією і кваркльонною плазмою при ненульовій баріонній густині, і у піонній речовині, у піонній матерії, коли вона має ненульовий електричний заряд. Це план моєї доповіді, це стаття, яка була викладена в архів у марті місяці, в березні місяці, і на якій в основному базується моя доповідь. Є декілька прикладів феноменологічних моделей, коли ми постулюємо тиск як функцію температури і густини, і оця формула середнього поля або ця формула моделі Ван дер Вальса дає нам область фазового переходу першого роду і критичну точку, яка задовольняє цим двом рівнянням. Перша та друга похідна, часткова похідна від тиску по густині дорівнюють нулю. І це один приклад моделі середнього поля, як виглядає фазова діаграма такої системи. Це критична точка. Якщо температура вище критичної, більш ніж критична, то немає різниці між газом і рідиною. При температурах менше критичної ми маємо газ при малих густинах і маємо рідину при великих густинах. І дуже велику частину цієї фазової діаграми займає так звана змішана фаза, яка і буде предметом нашого дослідження у цій роботі і в моїй доповіді сьогодні. Це змішана фаза фіолетовий кольор, так? Змішана фаза – це усе. Це Це все. усе. Вона, змішана фаза, складається з трьох різних частин. Оці сині лінії називаються бінодалями. Вони є границею між змішаною фазою і чистими фазами – рідиною та газом. А сама змішана фаза складається з трьох частин, які ми будемо далі обговорювати. Це оці сині частини, які вважаються метастабільними частями цієї змішаної фази. Вони мають спеціальні назви, які я покажу на наступних слайдах. Тому не буду зараз це обговорювати. Наша система, яку ми вивчаємо, це сама проста система, яку тільки можна уявити. Це частинки, не релятивістські, не квантові, які взаємодіють парним потенціалом. Енергія такої системи складається з суми кінетичних енергій і потенціальної сумарної енергії, яка є сумою двохчастинкових парних потенціалів.
Рівноважний стан такої системи описується статистичною сумою. Якщо ми фіксуємо число частинок, об'єм та температуру, то це називається канонічний ансамбль статистичної фізики, і статистична сума цього канонічного ансамблю виражається такою загальною простою формулою. Експонента мінус енергія поділена на температуру, оця енергія, і інтеграл по всім координатам і по всім імпульсам цієї системи. Оцей n факторіал, який стоїть спереду, це був введений Гіббсом для того, щоб стани системи, які виникають зміною положення частинок між собою, не були різними. Ми повинні їх розглядати як теж самий стан. Тобто частинки, це експериментальний факт, частинки не відрізняються одна від іншої. Цей n-факторіал був введений у 19 віці ще. Але це є приклад того, як може бути розглянуте тотожність частинок у класичній фізиці. Це треба робити, але це не дає правильного результату з точки зору квантової механіки. Якщо температури в системі дуже малі, наприклад, або густини дуже великі, то оця статистична фізика не є правильною і треба розглядати квантову механіку. І у квантовій механіці це недостатній цей n-факторіал. Тому що у нас є або бозони, або ферміони, вони мають зовсім різні властивості, і вони відрізняються від цієї формули. Але для усіх рідин, усіх газів, які нас оточують, класична статистична фізика працює дуже-дуже гарно. І навіть у ядерній фізиці, поблизу критичної точки, фермі-статистика дає деякі важливі поправки, але це є поправки, які не змінюють якісної поведінки такої системи. Тобто класична статистична фізика може бути застосована для великої-великої кількості фізичних систем під час фазового переходу першого роду. Тиск є і всі інші термодинамічні величини обчислюються як частинні похідні від логарифму статистичної суми. На жаль, навіть ця сама проста система не може бути вирішена аналітично. Ми не маємо аналітичних результатів для цієї статистичної суми, навіть для самих простих потенціалів. Тому це обусловлює необхідність всяких феноменологічних моделей. І молекулярна динаміка – це є одна з таких моделі, яка напряму вирішує питання про властивості системи без обчислення цієї статистичної суми. Ми розглядаємо самий простий і дуже відомий потенціал, який називається потенціалом Ленарда-Джонса, який має такий вигляд, який описує відштовхування на малих відстанях від цієї мінімальної величини потенціалу наліво і притягання, коли ми маємо відстані більші, ніж оця. Чисельні розв'язки для такої системи, які отримані в молекулярній динаміці для великих-великих систем, вони кажуть, що є у цій системі, як і у всякій інші фізичні системи з притяганням і відштовхуванням, є фазовий перехід першого роду, який має деяку фазову діаграму, яка закінчується критичною точкою, змішану фазу, яка закінчується критичною точкою. І ця критична точка виражається через
параметри епсилон і сігма та сігма, які входять у цей потенціал. Від маси частинки, від параметра вираження цих частинок, фазовий перехід, критична точка не залежать, вони туди не входять. Якщо ми включимо квантову механіку, то це змінюється. І у квантовій фізиці вже і маса, і параметр вираження грають суттєву, іноді суттєву і дуже суттєву роль, якщо квантові ефекти значні, як було це у піонній матерії, яку я розповідав деякий час тому. Для потенціалу Ленарда-Джонса фазова діаграма виглядає так. Дуже схоже на те, що є у феноменологічних моделях. Ще раз, оця чорна лінія, яка називається бінодаль, вона відокремлює чисті фази, газ та рідину і змішану фазу, яка знаходиться отут. Змішана фаза складається з трьох частинок, з трьох частин. Отут є штрихована лінія, яка називається спінодаллю. Оця частина сіра, яка є у цій змішаній фазі, називається спінодальна нестійкість. Англійською мовою це звучить як спінодаль декомпозишн. Ми побачимо, що це означає. Оця фаза називається нукляція. Перекладі на українську це щось таке виникнення нових зародишів нової фази. Виникнення зародишів нової фази. Це область, у якій замість газу виникає газ та крапельки, які є зародишами нової фази рідини. Тобто ця область – це газ і крапельки нової фази рідини. Ця область, яка складається із рідини і пузирків газу. Оці області, синя та зелена, вони є метастабільними. Експеримент показує, що у цій області система може складатися з тих газу та краплин рідини дуже довго. Але якщо чекати дуже довгий час, то стабільним станом цієї системи буде одна велика краплина або згусток рідини і газ, який її оточує. Тобто на протязі деякого часу ці краплини повинні об'єднуватись в одну велику краплю рідини, скажімо так. Але час, який потребує цей процес, може бути дуже-дуже великим. І це вже проблема, яка зв'язана з великою кількістю сторонніх, так би мовити, обставин. Наприклад, те, що є притягання до Землі, гравітація, те, що у газі є якісь порошинки, які роблять цей газ нестійкий, цю метастабільну фазу нестійкою. Тобто, теоретично, це метастабільна фаза може жити багато-багато років. Сотні років, тисяч років. Але на практиці у кожній окремій задачі може це змінюватись. Наш розгляд є сугубо теоретичним. У нас немає ніякого гравітаційного поля, у нас немає ніяких неоднорідностей, ніяких домішок у цьому газі. Тому ми дійсно розглядаємо
оці стани як метастабільні, які живуть дуже-дуже довго на протязі усіх наших вимірювань, як цей, так і цей. Наш головний інтерес – це вимірювання флуктуації числа частинок. У ящику, який ми розглядаємо і накладаємо періодичні гранічні умови, у нас завжди 400 частинок. Якщо ми будемо розглядати весь цей ящик цілком, то ніяких флуктуацій числа частинок бути не може. Ну, тобто, якщо ви у комнаті закрили окна і двері, то число молекул у цій комнаті фіксоване, ніяких флуктуацій немає. Однак люди кажуть, що флуктуації є, і вони їх вимірюють. Як вони роблять? Вони розглядають частину цієї кімнати. Вони мають деякий прибор, який міряє число частинок не у всій кімнаті, а в деякій частині цієї кімнати. І у цій частині число частинок флуктує. Тобто від одного вимірювання до іншого воно змінюється, це число. І це буде наш головний об'єкт для розгляду. Що ми робимо? Ми розглядаємо 20% всього об'єму. І вимірюємо число частинок, які попадають у цей об'єм. Це деякий кубік, який має 20% об'єму від великого кубіка, який знаходиться у геометричному центрі цієї системи. І це параметр альфа, 20% відношення об'єму, який ми розглядаємо, до повного об'єму. І ми завжди будемо фіксувати це як 0.2, 20%. Виникають флуктуації, тобто від одного вимірювання до іншого ми отримуємо різне значення числа частинок. Якщо всього частинок 400, а ми міряємо тільки 20% всього об'єму, то середнє значення числа частинок буде 80. Марк Ісакович, коротке запитання. Я пам'ятаю, що обговорювалося на минулому семінарі. От 400 частинок. От, ну, досить мало. Досить мало. Але... Досить мало. Я маю на увазі не в тому сенсі, що чи там будуть проявлятися флуктуації, чи не будуть. Але от, наприклад, якщо ми моделюємо там велику, ну, систему, там, от, ну, я з власного досвіду беру, от у мене молекул води може бути в боксі там десятки тисяч. Чому у вас тільки 400 частин? Це декілька причин. Перша причина, що це реалістичне число для тих задач, які ми розглядаємо. Тобто, коли проходить зіткнення двох атомних ядер при невеликій енергії, то у нас виникає система, яка називається ядерна матерія, і вона складається приблизно з 400 нуклонів, протонів і нейтронів. Тобто, така система моделює більш-менш реальну ситуацію у ядерних зіткненнях у невеликій енергії. Тобто це прив'язано до ядерної матерії. Але воно має бути, ну, в принципі, загальним для будь-якої системи. Те, що ви розповідаєте, воно ж, ну, у нас немає ніяких обмежень. Звичайно, звичайно. Чим більше брати систему і більше число частинок, тим краще. Ну, зрозуміло. Однак це потребує більш і більш часу для обчислень і значно великих обсягів комп'ютерних можливостей, яких у нас, чесно сказати, не було. Чому? Тому що ви вимірюєте розподіли чисел частинок, тобто вам потрібно мільйон спостережень, щоб отримати цей розподіл. Якщо 400 частинок і мільйон спостережень – це ще більш-менш розумно. Якщо ми для деяких питань ми брали велику кількість частинок. І тому у нас є відповідь на те,
що буде відбуватися при збільшенні кількості частинок. Але, базуючись на тому, що у нас ограничені можливості для обчислення, раз, і друге, що ми моделюємо більш-менш реальну ситуацію ядро-ядерних зіткнень, два, тому для нас представляло інтерес, а будуть ли, виникнуть ли, виникнуть чи ні, от такі властивості типові для фазового переходу першого роду і критичної точки, якщо частинок не дуже багато. Можна було думати, що якщо частинок 400, то говорити про фазовий перехід або критичну точку зовсім неможливо. Наша відповідь така, що ні, можливо. Багато властивостей, які характерні для фазового переходу першого роду, ми побачили у цьому аналізі. Які властивості? Перш за все, усі пам'ятають з книжок, що головною властивістю критичної точки є великі флуктуації числа частинок, критична аполісенція. Якщо ми знаходимося поблизу критичної точки, то кількість частинок дуже сильно флуктує. Що це означає? У нас є розподіл числа частинок. Для невеликої густини він має один максимум. Цей максимум і є середнє значення. Це буде 80 частинок у цьому маленькому кубіку у геометричному центрі цієї системи. Це нормовані розподіли, які інтеграл, сума по всім n є одиниця, а середнє значення, як правило, є 80 з дуже малим відхиленням від цього середнього. Якщо що таке цей розподіл для газу? Цей типовий розподіл є розподіл Пуассона. Ну, це виглядає схоже на розподіл Пуассона. Що таке великі флуктуації? Це такі, які розподіл має ширину більшу, ніж Пуассон. А маленькі флуктуації – це такі, які розподіл має ширину меншу, ніж Пуассон. Як характеризувати цю ширину? Вона характеризується величиною, яка називається нормована варіація. Отут у чисельнику ви бачите варіацію числа частинок. N квадрат середня мінус N середня в квадраті. Ця величина називається варіацією. І якщо ми ділимо її на середнє значення, то вона називається нормована варіація. Англійською мовою називають scaled variance. Для розподілу Пуассона ця нормована варіація равна одиниці. Тобто, якщо омега більше, це великі флуктуації, якщо вона значно більш ніж одиниця, це дуже великі. Якщо вона менше одиниці, це малі флуктуації. Ми рухаємося от такому напрямку. При температурі 0,76 від критичної ми рухаємося у напрямку великих густин. Спочатку ми знаходимося у області нукліації, потім маємо декілька точок в області спінодальної нерівноважності і точки, одну точку в області, яка називається кавітації. Вона складається із рідини і пузирків газу. Що має місце? Коли густина зростає, то міняється і ширина, і форма цього розподілу. Воно стає ширшим, ці флуктуації стають більшими,
і більш складними. Наприклад, ця синя, зелена, зелений цей розподіл, який відповідає самим великим флуктуаціям, він вже несиметричний відносно свого максимуму. Тобто, якщо для цього чорного розподілу середнє і найбільш вирогідне значення співпадають, то для цього зеленого вже ні. І воно несиметричне на ліву і на праву частину від свого максимуму. Ця несиметрія характеризується деякою спеціальною величиною, яка називається skewness. При критичній густині ми маємо вже таку більш складний розподіл з двома максимумами, який один має менше, ніж середнє, другий має більш, ніж середнє. І в цілому дає середнє 80 знову. І це ці два максимуми вже відображають присутність газу і рідини на функції розподілу. Якщо ми рухаємося далі, то цей розподіл починає знову звужуватися, і для дуже великих густин він є дуже-дуже вузький. Тобто у рідині, або близькій, критичній, у змішаній фазі, яка дуже близька до рідини, ми маємо дуже малі флуктуації числа частини. В ідеальному газі вони нормальні. Нормальні – це омега-одиниця. У змішаній фазі вони великі, ми зараз побачимо, які, а у рідині вони малі. Ця омега значно менше одиниці. Ще кілька слів, як нам врахувати, що 80 частинок флуктуюють, але ми маємо точний закон збереження для усіх частинок, яких 400, і він впливає на флуктуації. Це розглядалось у цих двох роботах, і висновок, який був зроблений у цих роботах, є такий, що якщо система достатньо велика, але альфа не прямує до нуля, а є скінченною величиною, то флуктуації, які ми вимірюємо, омега n, це те, що ми вимірюємо, воно є меншим, ніж те, що повинно бути у великому канонічному ансамблі. Тобто у тому випадку, коли закони збереження числа частинок вже несуттєві. Я нагадаю, як виникає великий канонічний ансамбль. Ви берете частину вашого канонічного ансамблю, а потім ви прямуєте усі об'єми до нескінченності, але так, щоб об'єм вашої системи гренд-канонічного ансамблю був много-много менший, ніж повний об'єм. Тобто оця альфа повинна прямувати до нуля. Тоді закони збереження несуттєві. Але ми не можемо цього робити, якщо число частинок ограничене, якщо воно тільки 400 або 1000 або 10 тисяч. Тому що ми хочемо розглядати число частинок не дуже мале. Якщо воно буде дуже мале, то знову всі ефекти пропадуть. Тому, як правило, у всіх вимірюваннях, які мають місце в фізиці високих енергій, це альфа, якраз і є те, що називають acceptance, детектор acceptance. Це яку частку усіх частинок детектує детектор у фізиці високих енергій. Як правило, це від 20, 30, 40%. Ми ніколи не детектуємо усіх частинок системи. Отака проста формула дає можливість через величини, які ми виміряли для флуктуації у цьому маленькому об'єму, отримати флуктуації, які вже не відчувають впливу точних законів збереження.
Крім оцієї scaled variance, є ще величини третього і четвертого порядку, третій і четвертий моменти розподілу P от N, які ми вивчаємо. Ми тут їх не приводимо, але їх можна обрахувати. Ця величина характеризує, третій момент характеризує несиметричність нашого розподілу відносно максимуму, а ця величина, куртозис, характеризує поведінку поблизу максимуму, в залежності від того, цей розподіл, наскільки сильно він відрізняється від гаусовського розподілу. Справа в тому, що оці величини є, дають деякі сигнали якраз про критичну точку і про фазовий перехід. Але я на цьому зупинятись не буду, тому що ми їх тут не вивчаємо. Ще два слова. Ці феноменологічні аналітичні моделі. Тиск такий, можемо обрахувати. Я опускаю всі викладки, але це дуже легко обрахувати. Scaled variance дається отакою формулою. Для моделі Ван дер Вальса отакою. Із цих формул видно, що флуктуації залежать при даній температурі і густині. Вони залежать від того, як частинки взаємодіють, від параметрів А і Б. Якщо А і Б відсутні, то тиск буде Тн, це ідеальний газ, а омега буде одиниця, це пуасонівський розподіл. Якщо взаємодія не суттєва, наприклад, ці параметри малі, А і Б, то ідеальний газ і омега одиниця. Якщо ці параметри суттєві, то тиск відрізняється від ідеального газу і омега відрізняється від одиниці. Як вони працюють? Вони працюють так, що параметр B зменшує омегу. Треба пам'ятати мінус першу степень тут. Ці параметри A і B позитивні. Параметр B відштовхування призводить до зменшення флуктуації, а параметр А до збільшення флуктуації. Тобто, за рахунок притягання ви маєте завжди більш великі флуктуації, а за рахунок відштовхування вони зменшуються. У газі ці флуктуації нормальні, у газі близькому до ідеального газу. Ці А і Б присутні, але омега близько до одиниці, тому що ідеальний газ – це такий, в якому густина N невелика. Тобто оці два доданки не дають суттєвого вкладу в омігу. У критичній точці оця величина, яка стоїть у квадратній скобці, дорівнює нулю. І в мінус першій степені вона дає нескінченність. Тобто критична точка – це така, і в цій формулі, і в цій – це те ж саме. Тобто у критичній точці ці флуктуації нескінченні. Якщо ми наближаємося до критичної точки, вони зростають. Якщо ми удаляємося від критичної точки, вони падають. У рідині, густій рідині, вони малі, як правило. У газі, коли густина мала, вони нормальні, одиниця. Ці формули дають нам відповідь, але тільки в тому разі, коли наша система чиста або рідина, або газ. Ми можемо наближатись до критичної точки таким чином, що ми знаходимося або у газі, або у рідині, і наближаючись до критичної точки, отримати нескінченні величини. Але ця формула не дає відповіді у тому випадку, коли ми знаходимося у змішаній фазі. Які значення цієї омеги? Отут тут я показував розподіли і розповідав, що вони широкі чи вузькі, а тут я показую вже
значення цієї омеги. Вона близька до одиниці, якщо густина мала, вона стає дуже-дуже великою, в 20 разів більшою, якщо густина є такою, що ми маємо змішану фазу. В області спінодальної нестійкості вона досягає свого максимуму, потім вона падає, і при подальшому збільшенні густини вона стає менше одиниці і прямує до нуля. У рідині ці флуктуації дуже малі і менше, ніж у ідеальному газі набагато. Для порівняння тут показані ті ж самі величини омега як функції густини для температури вище критичної, більш ніж критична. Вони якісно похожі на ці. Тобто з ростом густини ми маємо збільшення флуктуації, вони досягають максимуму у критичній точці, а потім спадають і прямують до малих значень, коли ми йдемо в рідину. Тобто, якщо ми рухаємося уздовж оцієї лінії 1,06, то флуктуації поводяться якісно подібно до цих, але значно менші величини. Для мене це було дуже-дуже несподівано спочатку, тому що, наприклад, оці точки, вони ближче до критичної точки, ніж усі ці, які ми розглядаємо тут. І при першій спробі аналізувати ці результати, мені здавалося, що чим ближче до критичної точки, тим більше флуктуацій. Єдина точка, яка дає нескінченні флуктуації, це критична точка. Якщо отут ми ближче до критичної точки, то флуктуації більше. А якщо ми далі від критичної точки, то вони менше. Відповідь зовсім інша. Отут флуктуації дуже-дуже великі, 20, а тут флуктуації, як самі великі, вони 1,5. Тобто тут в 20 разів зростає ширина цих флуктуацій, нормована варіація, а тут тільки в 1,5 рази. Чому? Давайте дивитися, що тут, як тут все має місце. Оця область. Вибачте, Марко Ісакович, а можна коротке питання? Звичайно, звичайно. У вас на формулах, де ви вводили омега, не було тільд. А тут у вас вже величини тільдовані. Що відображає? Дивіться, от ми вимірюємо реально оці величини, омега. От оці ми вимірюємо. Але ми кажемо, оці величини, спочатку ми обчислюємо, от наш розподіл. Спочатку ми обчислюємо нетильдовані ці омеги. І ми кажемо, вони показують нам, які є флуктуації, але на ці флуктуації впливають не тільки взаємодія частинок між собою, не тільки якась фізика, а дуже простий, але фундаментальний факт, що у всьому об'ємі число частинок є 400. Да, у вашому маленькому об'ємі 20%, який складає 20% від цього, частинки флуктуюють, але вони відчувають, що повний об'єм має фіксована кількість частинок. Це є вплив на флуктуації кількості, вплив на флуктуації кількості частинок точного закону збереження для всієї системи. Чому в літературі це ніяк не розглядалось до цих наших робіт? Може хтось це робив, але нам це невідомо. Ми це зробили і опублікували ці дві роботи. Тому що
Якщо ви уявите собі кімнату, в якій ви вивчаєте ваш газ або рідину, і ви кажете, я буду вимірювати, в вашій кімнаті закриті окна і двері, і молекули не вилітають нікуди. Тобто число молекул фіксоване. Воно дуже-дуже велике, мільярди-мільярди штук, але воно фіксоване. Тобто в усій кімнаті ніяких флуктуацій немає. Ви кажете, я буду вимірювати флуктуації не у всій кімнаті. От в мене є прилад, який вимірює флуктуації в одному кубічному метрі. В одному кубічному метрі. Якщо і там будете розглядати. Якщо ви так зробите, то ви отримаєте, що там буде вплив. У кімнаті кубічних метрів буде 100, наприклад. А ви будете міряти в одному кубічному метрі. Оця альфа буде 0,01. Це буде 1% від усього об'єму. І він дає деяку поправку. Мабуть, ця поправка менше, ніж похибка ваших приборів, і ви її нехтуєте. А виміряти частинки в одному кубічному метрі теж дуже важко і майже неможливо, тому ви будете вимірювати в одному кубічному міліметрі якийсь прилад. І він уже в мільйони разів менший об'єм, ніж об'єм цієї кімнати. Ну і тому ця альфа буде дуже-дуже мала, але у цьому одному міліметрі буде мільярди-мільярди частинок, мільярди молекул. Тобто все виконано для формули Гренд-канонічного ансамблю, і цю поправку ви, згідно з підручниками, ви завжди нехтуєте. Але якщо ваша фізика така, що ваш детектор детектує завжди скінченну частину усієї системи, навіть дуже великої, але частина скінченна, то буде така поправка. І ми показуємо, що це може бути враховано, і оця величина вже не залежить від точних законів збереження. Вона залежить тільки від параметрів А і Б. Ну, як вона залежить, ми не знаємо, тому що ці залежності ми отримуємо у таких простих аналітичних феноменологічних моделях. Ця модель Ленарда Джонса «Молекулярна динаміка», вона більш складна. Це не є модель середнього поля, це не є модель Ван дер Вальса, це є настояща модель, але яка не може бути вирішена аналітично і вирішується чисельним способом. Повертаємо сюди. Великі флуктуації. Оце газ, а це перша така область, яка називається нуклеація. У цій області ми маємо однорідну систему, в якій є частинки і крапельки рідини. І ця система вважається метастабільною. Тобто стабільним було би об'єднання усіх крапельок в одну велику краплю. Але цього можна чекати мільйон років з теоретичної точки зору. Реально це може проходити за кілька хвилин або секунд навіть. Та це тому, що є деякі інші фактори, які ведуть систему до рівноваги більш швидко. А і в ідеалі ця метастабільна фаза може існувати мільйон років. Вона є однорідною фазою із частинок і крапель. Кожна крапелька є деяка кількість частинок, які в ній об'єднані. Якщо ми рухаємося далі і попадаємо у цю сіру область, яка зветься спінодальна нестійкість, це область нестабільна. Нестабільна – це метастабільна, це нестабільна. Нестабільна означає, що вона дуже швидко розпадається на газ і одну велику краплю рідини, ну, яка тут показана, для прикладу. Немає гравітаційного поля тому землі, тому ця крапля не притискається до поверхні цього кубіка, до нижньої поверхні. Вона може плавати усередині всього об'єму. Якщо ми рухаємося далі,
і знаходимося у цій зеленій області, то це вже буде область рідини, в якій є які є пузирки газу. Чому у цій області виникають дуже великі флуктуації? Відповідь на це дає отака картинка, яка є одною з найбільш важливих результатів цієї всієї роботи. Якщо ми розглядаємо усю систему, то ми не отримуємо великих флуктуацій. Але у ній зовсім нема флуктуацій. В нашій ситуації тут 400 частинок і ніяких флуктуацій немає зовсім. Щоб їх отримати, треба ввести деякий підоб'єм, в якому проводити вимірювання. Якщо ми це зробимо, і якщо ми знаходимося у цій області, то виникає ситуація, така типова ситуація, в якій об'єм цієї каплі рідини, вона одна, оце є рідина, і вона співрозмірна з областю, вона, наприклад, складає трохи більше, ніж 20% всього об'єму. Вона трохи більше, ніж той об'єм, який, в якому ви детектуєте ваші частинки. Тоді з деякою ймовірністю, немалою, це чисто геометричний ефект, тому що ця крапля рівномірно плаває по всьому об'єму, ви можете отримати ситуацію, коли вона повністю сидить у цій камірці, у цьому підоб'ємі, який ви, в якому ви проводите вимірювання. З такою ж або меншою, чуть меншою, або чуть більшою вірогідністю, вона може знаходитися зовсім в іншій області, яка не перекривається з вашою, областю вимірювання. Отут ви отримаєте дуже-дуже велику кількість частинок при вимірюванні, тут ви отримуєте дуже-дуже малу. Оце і є причина усіх цих великих флуктуацій. Неоднорідні системи, яка складається з газу, з рідини, і ваш підоб'єм, в якому ви проводите вимірювання, вхоплює лише частину, лише маленьку частину усієї цієї системи. І це призводить до дуже великих флуктуацій. Як можна розглядати ці флуктуації в реальних ядро-ядерних зіткненнях? Ви зіткнули два ядра, у вас сформувалася система, яка називається ядерна рідина. Наприклад, десь тут. Ця ядерна рідина має велику густину і велику температуру. Потім йде розширення системи. Система, густина падає, температура якось змінюється, іноді вона навіть зростає, іноді падає. Ви входите у цю змішану фазу, рухаєтесь скрізь змішану фазу, і розширення системи взаємодіючих нуклонів закінчується, коли густина дуже мала, і система перетворюється на газ, який розлітається і попадає в ваші детектори. На цій картинці показані розрахунки методами ультралітвійської квантової молекулярної динаміки. Це у деякому сенсі... А те, що температура там була кальдована, це відноситься до чого? Дивіться. Оці параметри кільдовані залежать від альфа, я так розумію. Оця тильда має дуже простий зміст. Це температура розділена на критичну величину. Тому критична точка знаходить це зведені зміни. Я вже декілька разів це розказав. Це типова ситуація, коли у вас є критична точка. Дивіться, якщо є критична точка, то, як правило, як правило, ви вводите отакі зведені зміни, і все вимірюєте в одиницях критичних величин, і тиск, і густину, і температуру. У цих змінах завжди критична точка є 1,1.
густина 1, тильдована густина і тильдована температура 1. Розумів, дякую. Воно просто вводить трошки в оману те, що у вас омега тільдована, це залежність від альфа. Да. Ну, і тут виходить, що тільдована температура, а тільдована температура – це просто нормована температура. Це просто нормована. Тому тут, ну, мабуть, дивіться, тут є такий закон природи, дуже цікавий. Якщо ви вводите ці тільдовані зміни, приведені зміни, то ваше рівняння стану є універсальним, тобто воно вже не залежить від А і Б. Для всіх рідин, для всіх газів, які є у природі, якщо би це рівняння середнього поля було вірне, то воно дає універсальну картину. Це універсальна картина фазового переходу для всіх рідин і газів, які є у природі. І для ядерної матерії також. Це називається я пам'ятаю російською мовою соответствуючих состояній. Я не знаю, як це сказати українською мовою, але це є властивість майже будь-якої феноменологічної моделі. Ізоморфізм називається. Ізоморфізм? Ні, по-моєму, це не ізоморфізм. Це є властивість будь-якої... Ну, може бути, ладно, я не буду сперечатися. Це є властивість будь-якої феноменологічної моделі, але це може бути експериментально перевірено. Тобто, якщо ви візьмете дві зовсім різні речовини і виміряєте експериментально їх рівняння стану, тобто залежність тиску від температури і густини для якогось кислороду і азоту, зовсім різні. Вони будуть виглядати дуже-дуже по-різному, але якщо ви тепер знайдете критичну точку експериментально і поділите, і будете вимірювати температури, густини і тиски у одиницях критичної точки, то ви отримаєте універсальну форму. Тобто оці два рівняння співпадуть між собою. Це дуже цікавий факт. На цьому малюнку показано, сині лінії – це траєкторії, вздовж яких змінюється густина і температура у самій центральній ячейці, геометрично центральній, об'ємом 27 кубічних фермі. Туди попадає значно менше, ніж 80 частинок, яка знаходиться в геометричному центрі цих ядроядерних зіткнень. Наприклад, спочатку ви маєте велику густину, але рівняння стану введено у цю систему, яке симулює фазовий перехід першого роду. І оця область – це область оцього фазового спінодального нестійкого частини цього фазового переходу. Спочатку система починає розширятися, тобто вона рухається від цього початкового стану до цього кінцевого стану. Густина завжди зменшується. Температура по-різному. Наприклад, спочатку тут температура зростає, потім вона зменшується. Якщо оці значення – це енергії зіткнення у лабораторній системі на один нуклон. Оце А означає, що ми домножаємо цю енергію ще на число нуклонів. Це малі енергії, це великі енергії. При малих енергіях, наприклад, це 2 гева на нуклон, ми маємо зростання, ми попадаємо в оцю область, потім ми виходимо з цієї області, і десь приблизно отут ми знаходимося у газовій фазі, яка вже близька до вільного розльоту у детектор. У кожний момент часу ми можемо у цій моделі виміряти оцю омегу. Омега
від числа баріонів, які попадають, в основному це протони і нейтрони, але може бути ще, скажімо, дельта-резонанс. Ну, будемо вважати, що це просто протони і нейтрони, які ми можемо вимірювати їх флуктуації. Оце флуктуації, які оця лінія, оця полоса, це є нестійкою областю фазового переходу, вона має оцих змін у оце час. Ми починаємо тепер уже звідси, ми рухаємося сюди і потім рухаємося сюди у часі. Оце, давайте розглянемо один цей малюнок і синю лінію. Ми спочатку у нас якісь малі флуктуації, потім вони зростають і стають більше одиниці. Ми не маємо тут дуже великих флуктуацій, вони досягають значень у 2 рази більше, ніж пуасонівські флуктуації. Оця область має меншу ширину, тому що чим більше енергія, тим скоріше ми проскакуємо цю область фазового переходу першого роду. Тобто при дуже великих енергіях ми її зовсім не помічаємо. При малих енергіях ми помічаємо, але ще немає такого великого ефекту. От якщо розглянути усі ці енергії, то оця енергія найбільш вирогідна для розглядання. Ці обрахунки були виконані Олегом Савчуком, вони викладені у цій роботі, яка опублікована в цьому році. І дивіться, оце картинка, яка дуже схожа на молекулярну динаміку, яку я вам показував. Ядра стикаються вдоль осі Z, а це поперечна площина X і Y. І ми при Z дорівнюємо нулю, розглядаємо цю поперечну площину і розглядаємо оце геометричний центр оцих ядер. Що ми вибираємо такий момент, час 17 фермі на це, коли ми попали от сюди, у найбільше значення цих флуктуацій. Чому вони виникли ці? Дуже схожа фізична причина. Ми маємо, отут показані області густини частинок. Жовті – це велика густина, червоні – менша, чорні – зовсім мала. Тобто оця велика густина, вона виникає у центрі ядерної системи, оці 2 ядер, які виникли, а на периферії вона менша. І коли має місце фазовий перехід, от цей час, то ми маємо такий от розподіл цієї густини. Якщо ми розглядаємо значення, а оці значення, вони обчислені як підрахунок кількості нуклонів от у цьому квадратику. І у цей квадратик іноді попадає цілком у густу нуклонну матерію, а іноді дуже-дуже розряджену нуклонну матерію. Ну і всі інші можливості тут є. Вони не такі яркі, як в нашій молекулярній динаміці, але вони якісно такі самі. І це призводить до зростання флуктуацій. А питання можна? Можна. А прицільний параметр тут нуль усюди, так? Прицільний параметр, да. Прицільний параметр тут нуль. Це означає, що розглядаються найбільш центральні зіткнення. Експериментально це не зовсім легко зробити, але теоретично в цій моделі це дуже легко. Тепер, у мене вже не залишилось часу, буквально ще 5-10 хвилин я постараюсь розказати, які ми зробили спроби
розібратися на такому феноменологічному рівні, що, що оці фази, що оці частини змішаної фази, які називаються спінодаль декомпозишн і нуклеїшн, як їх можна теоретично описувати. Ми хочемо мати якусь модель для цих краплинок. Краплинка – це якийсь кластер, який включає К частинок. І К може бути 1, 2 і так далі. Ну, якщо у нас 400 частинок, то самий великий кластер – це К равно 400. Якщо ми будемо брати більше частинок, то він може бути і більше. Розглянемо саму просту ситуацію, в якої ми маємо суміш невзаємодіючих частинок і К-частичних кластерів. Це моделі, які розглядалися багатьма фізиками. Найбільш відома кластерна модель Фішера, який в моделі у цих кластерів формулював і проблему фазового переходу, і проблему критичної точки, і таке інше. Наша ціль буде дещо скромніша. Ми розглянемо тільки саму просту формулювання такої моделі, в якій ми маємо невзаємодіючі кластери, які можуть складатися з К равно 1, 2, 3, 4 і так далі частина. Якщо ми розглянемо самі частинки, то ми можемо легко розрахувати статистичну суму. Вона дорівнює отакій величині, отут написані. Якщо К, наприклад, дорівнює одиниці, це буде статистична сума окремих частинок. Якщо К дорівнює двійці, то це буде статистична сума пар частинок і так далі. Якщо ми беремо цей добуток, то це означає, що частинки не впливають одна на одну, і єдиний вплив – це збереження повного числа частинок. І отут ми розглядаємо великий канонічний ансамбль. Тобто ми не фіксуємо строго, це зроблено в роботі, але це дуже веде до дуже складних формул. Простіше розглядати таку систему у великому канонічному ансамблі. І тоді статистична сума має такий добуток статистичних сум К-частичних кластерів. У нас є тільки один хімічний потенціал, тому що є тільки один закон збереження числа частинок. Сума чисел частинок голих, парних, тройних і так далі повинна дорівнювати 400 або якомусь іншому числу, яке ми фіксуємо. Що у цій сумі є? Є маса частинки і є параметр вираження. Тобто, скільки станів у нас є у цього кластері. Розмірів кластерів немає, взаємодії кластерів немає. Вибачте, сума кластерів повинна дорівнювати 400. Сума всіх компонентів. Сума по всім числам частинок. Якщо ми підрахуємо усі частинки, які є у всіх кластерах, то середнє значення повинно дорівнювати 400. Дякую. Ми можемо ввести таку величину, яка має зміст вирогідний. Якщо ми беремо наугад якийсь кластер у нашій системі, то це може бути або частинка, або двохчастичний, або трьохчастичний кластер. І вирогідність знайти К-частичний кластер дається такою формулою, яка може бути обрахована. Може бути обраховані тиск у такій системі і густина. У гренд-канонічному ансамблі доволі прості формули. А потім ми обчислюємо тиск і у цій моделі. Обчислюємо тиск і scaled variance. І виникають такі дуже-дуже красиві прості формули. Тиск дорівнює nt розділити на k середнє. Що це таке k середнє? Це середнє значення частинок у кластері. Якщо
ми не маємо ніяких кластерів, тільки голі частинки, то К середня дорівнює одиниці. І тиск буде N помножити на Т, це тиск ідеального газу. Scale variance, яка виражається через похідну від тиску по густині, вона дорівнює середнє значення від К квадрат, тобто середнє значення квадрату числа частинок в кластері, розділене на число, на середнє значення число частинок в кластері. Тобто усе, що нас цікавить, і тиск, і флуктуації, вони описуються через середнє значення частинок у кластері. Середнє значення і квадрат, і середнє значення від квадрату. Якщо ці величини дорівнюють одиниці, то ми маємо ідеальний газ НТ і омега одиниці. Але якщо кластери присутні, то середнє значення К завжди більше або дорівнює у границі, коли немає ніяких кластерів. Якщо вони є, то воно більше одиниці. А К квадрат, оскільки воно починається з одиниці, одиниця, двойка, тройка, то К квадрат середня завжди більше, ніж К середня. Тобто у цій моделі кластерів тиск завжди менший, ніж ідеальний газ, а флуктуації завжди більше. Тобто наша присутність наших кластерів імітує ефекти притягання. Те ж саме, ну, це зовсім зрозуміло. Це будуть ефекти притягання, які зменшують тиск і збільшують флуктуації числа частинок. Цю модель можна застосовувати лише тоді, коли густина в системі не така велика, тому що ми знехтували повністю ефектами відштовхування. У молекулярній динаміці можна ввести таке поняття як кластер. Це система К-частинок, яка має в системі покоя негативну енергію. Тобто вона не розсипається на частинки. Можна це виміряти в молекулярній динаміці і обрахувати такі розподіли. Отак вони виглядають. Чорні точки – це для змішаної фази, температура нижче критичної, а сині точки – вище критичної. При густині 0,16, а це при густині 0,35. Далі по густині йти не можна, збільшувати густину більш неможливо. Це є тільки та частина змішаної фази, яка називається нуклеацією, з малими значеннями густини. Ви бачите, що у змішаній фазі кластерів з К більшим одиниці значно більше, ніж у чистій фазі, при тій ж самій густині. Якщо ви збільшуєте густину, то ви побачите, що чим більш густина, тим більше цих кластерів. Тут К равно 10 вже закінчується, а тут до або 16, а тут до К равно 80 воно йде. Якщо ми тепер візьмемо оці розподіли і оцією формулою обрахуємо омега, то ми отримуємо результати для флуктуації у, так можна так сказати, у кластерному наближенні, але для тих кластерів, які отримані з молекулярної динаміці. Тобто ми знехтували усіми взаємодіями, крім тих, що формують ці крапельки рідини. Оця область – це наша нуклеація. Оця чорна лінія – це реальна молекулярна динаміка, яку ми обрахували. А ці жовті точки – це кластерна модель, яка отримана з оцих розподілів. Ну, можна сказати, що якщо густина невелика, то ми маємо більш-менш співпадання оцієї кластерної моделі. Тобто наш
Висновок такий, що при невеликих густинах оця кластерна модель з точки зору флуктуації є дуже-дуже добре. Вона описує зростання флуктуацій в 10-20 разів, і все ще ці результати близькі до реальних результатів молекулярної динаміки. Тобто у цій синій області вся фізика, по крайній мірі, та фізика, яка стосується флуктуацій, вона ухватується цією кластерною моделлю. Далі ця кластерна модель вже порушується, вона веде до зростання цих флуктуацій, а реальні флуктуації починають зменшуватися. Це тому, що у кластерній моделі, в нашій формулюровці кластерної моделі, ми не ввели ефекти відштовхування, які можуть бути введені, але ми поки що ними знехтували, тому що ми розглядаємо тільки малі густини. Ми поки що не мали наміру оцю кластерну модель розповсюджити на усю цю область. І як же розглядати оцю частину спінодальної нерівноважності? Я вже не маю часу, тому я покажу тільки один рисунок, який є і в роботі є повні викладки і повний аналіз отакої простої моделі. Дивіться, оце великий куб, ми його відкрили, щоб можна було побачити середину. Ми відкрили цей великий куб і розглядаємо у цьому кубі змішану фазу, яка оцей маленький куб, який там стоїть, це є та частина, в якій ми детектуємо частинки. А оцей куб, тобто ми не сфери взяли, а оскільки це був куб, то і жидку краплю рідини ми теж взяли у формі куба. І тоді ці геометричні об'єкти можуть бути повністю обраховані. І ми їх обрахували. Роман Побережнюк придумав таку назву Minecraft Toy Model. Minecraft – це якась відеогра, в якій є тільки кубики, із яких там щось складається. Ну, тобто, для цієї моделі придумана назва, і вона обчислена. Я не буду зупинятись. Висновок такий, що ми отримали дійсно великі флуктуації в рамках цієї моделі. І от оця модель показана штрихованою лінією. Оця Minecraft model показана штрихованою. Вона відрізняється від точних значень, але якісно поведінка у цій моделі, вона відображає і зменшення флуктуацій у цій фазі, у цій частині змішаної фази, і зменшення флуктуацій, коли ми йдемо наліво сюди, в ту частину, яка називається нуклеація. Тобто оця жовта лінія, вона показує флуктуації газ і маленькі крапельки. А оця штрихована лінія показує газ і одна велика крапля рідини. Ну, якісно вони близькі одна до одної. Але якщо говорити про кількісне співпадання, то жовта тут набагато краще. Тобто у цій синій області кластерна модель працює, у цій вона не працює, у цій працює Minecraft model, але не можна сказати, що вона дає дуже точні значення, але якісно поведінка описується. На цьому я закінчую. Дуже дякую за увагу. Дякуємо вам, Марк Ісакович. Дякуємо за цікаву лекцію. Так, ну а зараз переходимо до запитань. Будь ласка, якщо в когось є запитання, прошу піднімати руку або зголошуватися. Так, ну поки думають, А можна запитати? Так, будь ласка.
Марк Ісакович, от, наприклад, слайд або 8, або 14. Або 8. Там, де загальна ця картинка. Да. Ну, наприклад. От у вас тут були дослідження у надкритичній точці Т дорівнює 1.06 ТЦ і в підкритичній Т дорівнює 0.76 ТЦ. І флуктуації при 0.76 виявилося, ви кажете, більше, ніж при Т1.06 ТЦ. А да. Чи не оцінювали ви значення Т дорівнює 0.9, наприклад, ТЦ? Бо якщо виявиться, що при Т0.9 ТЦ флуктуації будуть менші, ніж при Т0.76, то тоді три варіанти. Або якась помилка, або є нелінійність, або доведеться, ну, визнавати, що флуктуації не є критерієм для пошуку критичної точки. Дуже, дуже добре питання. У нас виникало дуже багато, як це сказати, дискусій. Да, дуже, дуже багато дискусій, і ми дуже хотіли вимірювати все, що тільки можливо. Але виявилось, що це потребує дуже багато часу, щоб акуратно прослідити це. От 1.06 – це було в попередній роботі. Тобто я привів ці результати, але це результати попередньої роботи. У цій роботі тільки оці точки. І вони зайняли дуже багато часу. І треба було... Тому що ми не знали, чи не буде у деяких частинах цієї діаграми залежати ці флуктуації від часу. Ну, скажімо, ми зробили мільйон вимірювань тут, а може тут треба 10 мільйонів чи 100 мільйонів. А може навпаки. І ми це перевіряли. І це зайняло дуже-дуже багато часу. Це перше пояснення, чому ми не розглядали інші. Звичайно, було б дуже цікаво розглянути, як більш... найбільш можливості, які тут є. Але ще одна причина. Розумієте, оце положення цієї точки 1.1 відповідає термодинамічній границі. Тобто ця точка виникає як критична точка, коли об'єм системи та число частинок системи прямують до нескінченності. У нас такої можливості немає. Тому немає таких жорстких оцінок, що якась там температура більша, а якась... Якщо ми взяли би 0,9, то ми вже не знаємо, може вона вже йде по цій точці, а може вона йде нижче і так далі. Тобто, ми можемо... Це одне питання, яке потребує дальнішого вивчення. Воно називається в фізичній літературі finite size scaling. Тобто воно означає, що якщо ви навіть візьмете модель Ізінга на якісь там квадратні чи кубічні рішиці і візьмете скінченну систему, то ви можете там вести поняття критичної точки як точки, в якій флуктуації максимальні. І тоді ви можете знайти, що для скінченних систем вони максимальні в різних точках. І ця траєкторія цих квазікритичних точок прямує до оцієї термодинамічної границі. У нас не було такої можливості це вивчати. Тому ми відступили від цього на значну відстань, і ми впевнені, що це вже нижче критичної чи квазікритичної точки. І оці результати, які ми отримали, підтверджуються. З іншого боку, ми не можемо тут розглядати критичну точку як точку максимальних флуктуацій. Тому що відповіді, яку ми отримали, зовсім інша. Максимальні флуктуації от тут. Ось точка, де флуктуації значно більше, ніж отут. От. Значно більше. Розумію.
Але це, все це потребує подальшого вивчення. Добре, добре, зрозуміло. Добре, дуже дякую. Дякуємо. Так, Ольга Дмитрівна, будь ласка, є піднята рука. Я маю маленьку термінну заувагу. Те, що ви називаєте інфляцією, це українською мовою називається заробкування. Я не почув. Те, що ви називаєте нуклеацією, українською мовою називається зародкування. Да-да-да, можливо, да-да-да. Це зародкування. Зародкування, утворювання зародку. Утворення зародку. Окей. Добре, добре, дякуємо. Дякуємо, Ольга Дмитрівна. Так, ще одна піднята рука. Юрій Міщенко, будь ласка. У мене три питання. Перше стосується моделі комп'ютерної динаміки, яку ви розглядаєте. Ви класичним чином, наскільки я зрозумів, рівняння руху розв'язуєте і все це моделюєте. Да-да-да. Це молекулярна динаміка називається. Молекулярна динаміка. Да. І рівняння повинні бути необоротні, рівняння руху. А яким чином у вас відокремлюються ці стадії необоротності, тобто утворення крапельок, фазові переходи, яким чином ви їх розрізняєте? Це дуже фундаментальне питання, але ви знаєте, відповіді на нього немає. Ніхто не може, це питання виникло у 19 сторіччі. Як це може бути, що Больцман предсказує якусь, зрівняння Больцмана слідує якась рівновага, а зрівняння Ньютона ніякої рівноваги немає і бути не може. Це питання до сих пір не вирішено. Але що ми знаємо сьогодні? Ми знаємо, що динаміка, тобто рівняння Ньютона, вони не є стійкою системою. Якщо ми беремо якісь збурення у цій динаміці, то вони через деякий час призводять до дуже-дуже великих змін у поведінці системи. І ці збурення беруться у комп'ютерних розрахунках просто за рахунок того, що будь-який комп'ютерний розрахунок, він є не абсолютно точним. Він привносить якусь похибку, і ця похибка наростає. І наростання цих похибок приводять до виникнення рівноважного стану. Що таке рівноважний стан з точки зору молекулярної динаміки? Це такий стан, який вже оті величини, які ми хочемо вимірювати, не залежать від часу. От ми взяли, запустили у наш ящик декілька сот частинок, 400 частинок, взяли якийсь початковий стан, а потім енергія системи зберігається, імпульс зберігається, але частинки рухаються і передають енергію одна одної. І якщо ми виміряємо любу величину, яку можна тут виміряти, ми можемо тут багато величин виміряти, які характеризують цей колективний стан, то вона спочатку залежить від часу дуже сильно. Це така кінетична стадія, яку система йде до рівноваги. Після того, як вона досягла рівноваги, рівняння Больцмана закінчується, воно каже, все, рівновага досягнута, але що там буде під час рівноваги, рівняння Больцмана сказати не може. Воно каже, буде однорідний розподіл частинок у просторі і Максвелл Больцмановський розподіл по швидкостям або в імпульсному просторі. Все. А що там буде, які там будуть флуктуації, який буде тиск, це вже треба або обчислювати, але це дуже складно, або вимірювати за допомогою молекулярної динаміки. Але ці величини не залежать вже від часу. Це треба перевіряти. Тобто ви зробили 1000 вимірювань, це замало. Якщо ви зробите ще 1000, вона зміниться. Тобто ви повинні досягти після того, як у вас виникла рівновага, ви кажете, виникла рівновага, а тепер у цій рівновазі ви повинні зробити мільйон вимірювань.
у часі. Т1, Т2, Т3 і так далі, до Т мільйон. Потім усереднити все це і отримати ті величини, які я показую. Ще яке питання? А стосовно цього питання, а якось сказати, що там-то утворилась крапелька. Ви в комп'ютерній моделі моделювання це якось відслідковуєте, тому що у вас на слайдах крапельки присутні. Вони у вашій моделі так само ідентифікуються якось? Да. Дивіться, я це так бігло сказав. Оці розподіли крапельок, вони отримані саме з молекулярної динаміки. Ми не бачимо, що це крапля у координатному просторі. Ми це не бачимо. Але ми робимо таке. Беремо одну частинку і кажемо, вона взаємодіє з іншими частинками. Що це таке крапелька? Крапелька – це значить, що ці дві частинки так сильно притягаються, що вони не можуть розпастися на дві самостійні частинки. Коли це буде? Якщо ви візьмете дві частинки, перейдете у систему центра мас цих двох частинок і обчислите їх потенціальну енергію. Якщо ця потенціальна енергія буде позитивна, то вони відштовхуються і вилітають одна від одної. А якщо вона буде негативна, то вони будуть сидіти і нікуди не рухатись, якщо нічого більше немає. І оці крапельки обраховуються таким способом. Береться одна частинка, потім підшукується ще інша частинка, яка у парі з нею може мати негативну енергію в системі центра мас цієї пари. Потім додається третя частинка. Це наближений спосіб обчислення крапелек у молекулярній динаміці. Це не нами придумано, ми його застосували. Це не є точно, і глазами, очами ми не бачимо цих крапелек. Це було б дуже складно. Але от таким косвенним способом ми знаходимо ці крапельки. Знаходите кластери. Знаходимо кластери. Кластери. Це є стандартний алгоритм, він може бути застосований для будь-якого системи. Да. Але це теж деяке наближення, тому що ми потім оці кластери застосовуємо у формулах 34-35, в яких немає ніякої взаємодії між кластерами. Тобто кластери є, але вони не взаємодіють. Якщо густина мала, то це дуже добре наближення. Тобто ми беремо до уваги тільки ефекти притягання, які формують кластери, а відштовхування цих кластерів вже не враховуємо, тому що вони знаходяться на великих відстанях одна від одного. Це добре наближення, але при малій густині. Якщо ми будемо рухатись в область великих густин, воно буде порушуватися. І там треба його міняти. Ну, цю кластерну модель треба додати нові фізичні ефекти. Ну, саме простий вандервальсовський excluded volume repulsion. Тобто треба врахувати об'єм цих капелек, цих кластерів. Так, добре, третє запитання, Юрій. Стосовно омега-спільду, вона не повинна залежати від законів збереження. А якби омега залежала від законів збереження, це як би входила, як би ця залежність входила? Дивіться, ми це перевіряли. У попередній роботі ми потратили багато часу на те, щоб вияснити оці теоретичні формули, які ми знайшли, оця формула, яку ми знайшли у цих роботах, вона працює в молекулярній динаміці чи ні? Для того, щоб це зробити, ми обчислювали отакі величини для різних альфа. Починаючи альфа равно 0,05, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4 до одиниці. І ми побачили таку просту річ. Я, на жаль, не можу зараз показати графік, я словами це скажу. Оця формула підтверджується повністю молекулярною динамікою для різних альфа і порушується, якщо ці альфа не є близькими до нуля і не є близькими до одиниці.
Якщо альфа близьке до нуля, то в нашій системі буде дуже мало частинок. А у цих роботах ми кажемо, оця формула працює тоді, коли і в підсистемі, і у повній системі частинок так багато, що це вже є близько до термодинамічної границі. Що означає багато чи мало? У фізичній системі є деяка величина, яка називається кореляційною довжиною. Тобто, на яких відстанях частинки відчувають одна іншу, не через потенціал взаємодії, то ясно, а через колективні ефекти. І якщо ми не близько до критичної точки, то ця кореляційна довжина невелика, і можемо альфа брати малим. Але якщо ми наближаємося до критичної точки чи змішаної фази, то кореляційна довжина зростає, і альфа, якщо ми будемо брати дуже малим, а наша вся система не дуже велика, то якщо туди буде попадати 20 частинок, чи 10, чи 5 частинок, то ми тіряємо усі колективні властивості цієї матерії. Тобто формула перевірена в молекулярній динаміці і показано, що вона працює, якщо альфа не дуже мале. Я перепрошую, а все-таки, що ви вкладаєте в слова «незалежність від законів збереження»? Дивіться, давайте, якщо я спробую пояснити це на порівнянні канонічного і гренд-канонічного ансамблю. Канонічний ансамбль – це такий, в якому число частинок фіксовано. Там ніяких флуктуацій немає. Флуктуації виникають у гренд-канонічному ансамблі. Гренд-канонічний ансамбль – це такий ансамбль, який составляє маленьку частину усієї системи. То, якщо ви відкриєте підручник, то там є пояснення, як формувати цей великий канонічний ансамбль. Треба зробити термостат, який підтримує температуру системи, і у цьому термостаті розмістити велику кількість тих самих частинок. І ваша система може обмінюватись з цим термостатом цими частинками. Тобто у вашій системі, у вашій підсистемі, яка називається гренд-канонічний ансамбль, великий канонічний ансамбль, закону збереження вже немає. Там може число частинок бути яке завгодно. Буде малим, тобто всі частинки уйдуть в термостат, або бути дуже великим, коли усі частинки з термостату перейдуть у вашу систему. З'ясовується, що у цій системі виникають флуктуації універсальні, які називаються флуктуації великого канонічного ансамблю, і ці флуктуації залежать тільки від властивостей вашої системи. Вони не залежать від того, якого розміру термостат, якого розміру ваша система. Усе це не суттєво. Але для того, щоб це виконати, ви повинні мати вашу систему багато-багато менших розмірів, ніж термостат. Що це означає? Це означає, що це альфа прямує до нуля. От усі результати, які називаються флуктуації гренд-канонічного ансамблю, отримані для альфа дорівнює нулю. Ми не можемо зробити альфа дуже великим з багатьох причин. Тому альфа у нас скінченна величина. А тому ми повинні врахувати. Ми кажемо, ми хочемо оця оміга з тільдочкою, це флуктуації у гренд-канонічному ансамблі. Але у нас нема гренд-канонічного ансамблю. У нас є тільки канонічний і є частина цього підансамблю, але скінченний. Не дуже-дуже малий, а скінченно малий. І ми кажемо, от у цих роботах, це не такі прості роботи. Якщо ви хочете в них розібратися з цим питанням, то ви повинні спочатку підручник
почитати, а потім у ці роботи. Ну, результат дуже простий, але вивод не є дуже, дуже очевидним. Я кажу тільки відповідь. Відповідь дуже проста. Якщо ви поставите оцей знаменник 1 мінус альфа, то ви враховуєте зменшення флуктуації за рахунок точних законів збереження. Це одиниця мінус альфа буде менше, ніж одиниця. Тому ці флуктуації більше, ніж ті, які ви виміряли. Ви щось виміряли, а флуктуації, які є універсальними гренд-канонічного ансамблю, вони от такі. Вони більше за них. Чи працює ця формула? Працює в молекулярній динаміці. Працює, ми це перевіряли. Немає залежності від чого, якщо так говорити. Юрій Анатолійович, у вас... Ні-ні-ні, давайте я точно скажу. Да. Ми перевірили, що оця омега не залежить від альфа, якщо альфа від 0,1 до 0,9. Да. Якщо альфа менше 0,1, вона починає з... Оця формула. Замало частинок виходить. Точно. Від альфа не повинно бути залежності. Вірно розумію? Вірно. Добре, дякую. Так, добре, шановні колеги. Ну, Марк Ісакович, просте питання. Програма молекулярної динаміки, яка тут використовувалася, це програма, яку писала ваша група, чи якась стандартна програма? Це програма, яку написав Володимир Вовченко. Угу. Він написав цю програму. Я зараз не пам'ятаю, чи є вона в відкритому доступі, чи ні. Він усі свої програми, він написав вже багато програм, і усі програми, які він використовує, він викладає відкритий доступ. У цю програму я не впевнений на 100%, але він її написав, і ми її, зрозуміло. І молоді люди, там Кузнєцов, Ставчук, вони користувались Побережні. Зрозуміло. Ну, це велика робота сама по собі написати. Да. Що ми зараз хочемо продовжити цю роботу таким чином. Дивіться, оце у цій коробці ми маємо великі флуктуації. Ну, для деяких значень температури і густини ми маємо дуже великі флуктуації, наприклад, 20 там чи щось таке. За рахунок того, що наша система неоднорідна, вона складається з газу, з рідини. Але у реальному експерименті ми не можемо туди залізти у цю коробку і поміряти це. Ми повинні дочекатися, поки ця система розшириться, частинки розлітяться і попадуть в детектор. І наступна наша задача буде така. От ми розглядаємо якусь густину, якусь температуру 0,76, густина 0,62. Отаке велике значення омега, огромні флуктуації. Але чи вони залишаться, коли ми будемо вимірювати частинки, які вилітають? Тобто в один момент часу ми знімаємо стінки, які ми у цієї коробки, і частинки починають розлітатися. Вони можуть розлітатися як окремі частинки, вони можуть розлітатися як пари частинок, трійки частинок. Це є аналоги атомних ядер, нейтрона, трійки. А може бути якась кластер із 100 частинок. Це буде велике атомне ядро. Тобто, що буде вилітати, якщо ми відкриємо цю коробку, що буде вилітати? І якщо ми будемо вимірювати флуктуації вже не в координатному просторі, а в імпульсному просторі, коли ми будемо візьмемо деяку частину всього імпульсного простору, наприклад, малі значення імпульсів вздовж осі зіткнення чи в поперечному там напрямку, 20% частинок, які рухаються з меншими імпульсами, або 20% частинок, які з самими великими імпульсами рухаються. Там будуть від вимірювання до вимірювання різні значення цих флуктуацій, цих чисел частинок, і ми
подивимось, які там будуть флуктуації. Вони, звичайно, можуть дуже сильно відрізнятися від цих, і картина може бути зовсім інша. Тобто у ящику це одне, а коли ви відкриєте ці ящики, частинки вилітять, і ви вже міряєте детектором, який міряє тільки імпульсний простір, тільки і частинки по швидкостям, то результат може бути, звісно, зовсім іншим. Але надія є, що закон збереження флуктуацій спрацює, і великі флуктуації у цьому ящику трансформуються якимсь чином у флуктуації після розльоту частини. Зрозуміло. Ну, цікавий план, проєкт. Цікаво. Ну що ж, шановні колеги, ще, будь ласка, запитання. Ми вже з вами майже 2 години працюємо. Не бачу піднятих рук. Сергій Миколаївич. Так, Богдан Іванович, так. Я так довго терплю, що... Так, будь ласка. Ні, я не буду ніяких зауважень робити в тому розумінні. Я тільки хочу підкреслити, що то, що Марк Ісакович розказує, дуже важливо, але в мене таке враження, що багато чого не враховано. І хоче Марк Ісакович, хай враховує те, що я скажу, а хоче, хай не враховує. І так, молекулярна динаміка – це ящик з відповідними періодичними граничними умовами для кількості частин. Бо якщо одна вийшла, слідуюча зайшла. Чи можна в даному випадку систему розглядати з фіксованою кількістю частин? Ну, тобто не розглядати хімпотенціал. Якщо я догадуюся відповідь, яку Марк Ісакович тому, але далі. Якщо утворюється рідина, капельки рідини, то на перший погляд здається, що система рівноважна, але в даному випадку є просторове неоднорідне утворення. А якщо є просторове неоднорідне утворення, то в статистичній сумі треба його враховувати по крайній. Ну, а потім, то залежить від того, буде рости капля чи не буде рости капля. Це залежить від концентрації, яка оточує одну сформовану каплю. І кількість капель, які в цій системі при даному притяганні і відштовхуванні, може бути сформована. Якщо вже врахована динаміка, а ті експерименти, які Марк Ісакович розказував, там йде діло в часі, ну, розглядається в часі і дивляться флуктуації, то якщо цієї динаміки нема враховано в формуванні просторово неоднорідних утворень, то їх і нема у відповіді. Ну, це такі загальні мої. Я б міг ще багато чого сказати, але я це можу сказати при дискусії з Марком Ісаковичем. Богдан Іванович, першу частину я не зрозумів. Кінцеву я зрозумів там. Перша частина заключається в тому, що молекулярна динаміка, коли, ну, чисто математично, зв'язана з періодичними граничними умовами. Точно. А що таке періодичні граничні умови? Частинка прийшла до поверхні, вилетіла, а друга ще могла не зайти. Тому це ні, вона автоматична. Ні, періодичні граничні умови. Це канонічний ансамбль. Число частинок у ящику у кожний момент часу дорівнює одному і тому ж значенню N0. У нашому випадку 400. Можливо, як тільки частинка з правої сторони ящика вийшла, вона тут же з лівої сторони ящика війшла. І тому завжди 400 частинок у кожний момент часу. Тобто тут ніякого... Добре, де це ти бачив у природі? В природі ми бачимо... Флуктуації є як внутрішні, так і зовнішні. Ні. Бувають системи, які ізольовані. Наша система ізольована. І для неї граничні умови могли би бути граничними умовами відбивання від стінки чи періодичні. Ну, є така думка, яка підкріплена багатими розрахунками і міркуваннями, що якщо система достатньо велика, то залежність від гранічних умов
не повинна бути. Тобто ви можете розглядати стінки, які відражають частинки, а можете розглядати частинки періодичні. Періодичні простіше з математичної точки зору, тому їх розглядають частіше. От і все. А звичайно, і у тому, і в іншому випадку число частинок вважається фіксованим і дорівнює 400. Тепер однорідна, неоднорідна. Наша термінологія така. Оця система, яка оця частина змішаної фази, яка відповідає оцій, я вже забув, області зароджування нової фази, зародишів, нукляції, то, що англійською мовою називається нукляцією, вона однорідна. Вона складається з крапелек і частинок, але є однорідна. Що це означає однорідна? Що у всьому об'ємі є рівномірно розподілені і частинки, і крапельки. А ця система, яка відповідає оцій спінодальній нестабільності, вона не однорідна. У тому сенсі, що оця велика і єдина, це вже не багата крапелька, тільки одна, вона може бути у якій завгодно частині цього великого кубу, і тому вона може попадати або не попадати в область нашого обмірювання. І це ми, звичайно, все враховуємо, і це дає великі флуктуації, які ми наблюдаємо. Марк Ісакович, що дуже добре. Я з усім, що ти кажеш, напевно, там слідую. Але я кажу, що це не так просто, як вам здається. От, не так просто. Ти можеш не дивитися, ти знаєш про, ну, скажімо, наші, мої роботи і тому подібне, де неоднорідний розподіл. Мова не в тому, але про це говорить не тільки я. Це спінодал декомпозішн, то що називається. Ні, Богдан, я повністю згоден з усією фізикою, яку ти сказав, що оці крапельки не мають тенденції до зростання. І вони, але вони є. І до випаровування, не тільки до зростання. Але вони є, і дуже довгий час ця картина не залежить від часу і представляє собою однорідну змішану фазу. Вибач, я переб'ю. І ти сказав, що незалежно від часу. Це зразу неправда. Вибачаюся, тому що це залежить від часу. Якщо би ти описував ті процеси, то на кожному етапі, враховуючи флуктуації, концентрації частинок, ти би мав різні значення розмірів кластерів. Тобто це є то, що флуктуації зовнішні і внутрішні. Оце внутрішні. Давайте я більш точно сформулюю. Що значить незалежно від часу? У вас сформувалась якась картинка, частинки і такі крапельки. І ви кажете, це рівноважний стан, я буду чекати півгодини і кожну секунду буду вимірювати цей стан. Потім зроблю паузу і знову зроблю те саме. А потім знову зроблю це саме. Ти саме не зробиш. Те саме отримано, ми це перевіряли. Чому? Звичайно, це нерівноважний стан, і він має деякий час переходу до рівноваги. І якщо б ми вивчали це не півгодини, а мільйон років, то він дійсно би змінювався. Це було для мене дуже несподівано, що у чистих системах, без всяких примісів, без всяких сумішів, у цих чистих системах такий нерівноважний стан може існувати мільйон років. І, звичайно, ми не можемо чекати мільйон років, поки він перейде до рівноважного. А що таке рівноважний? Що оці крапельки зільються в одну, і оце буде рівноважний. Він потім вже не буде змінюватись. Але
якщо ми зайшли у цю сіру область, то так, як ти правильно кажеш, змінилась фізика формування цього кластера. Ймовірність приєднання іншої частинки стає великою, і він зростає, причому зростає миттєво. Тобто, якщо там мільйон років, то тут одна секунда, і оці всі кластери об'єднались в одну велику краплину. Тобто, я хочу підкреслити, що є у цій змішаній фазі є дві області, які дуже сильно відрізняються одна від одної. Одна називається метастабільна нукляція, і вона складається з голих частинок і невеликих крапелек. І цей стан існує як квазірівноважний або метастабільний, як хочете називати, дуже-дуже довго. Якщо ви не маєте наміру чекати час, порівняний з часом існування нашої там землі або усього світу, а у вас є тільки півгодини для вимірювання, то ви будете бачити цей нерівноважний стан як рівноважний. Але це вже не буде в цьому, у спінодальній декомпозиції. Там він дуже швидко переходить. Термінологія дуже така не дуже ясна. Це називається метастабільний, але він однорідний і добрий. А це називається нестабільний. Але система переходить у цей стан миттєво і вже не змінюється. З точки зору молекулярної динаміки, рівноважний чи нерівноважний – це стан, який змінюється з часом чи не змінюється. Оцей не змінюється, хоча він не є рівноважним. Хоча він є нерівноважним. Він не змінюється на невеликих проміжках часу, на тих проміжках, на яких ми можемо робити наші обчислення. Ну і наші експерименти в Heavy Ion Collisions. А цей стан дуже швидко, це нестабільність. Ну, нестабільність, як це не странно, як це не дивно, призводить до рівноважних станів, вона веде, усяка нестабільність веде до рівноваги. Це дуже, дуже несподівано. Але от це те, що тут має місце. Оце нерівноважний стан. І це метастабільний, квазірівноважний, а це нестабільний. Але з точки зору фізики він не змінюється вже ніколи. Добре, дякую, Мартин. Я знав, що це приведе до дискусії. Добре, дякую. Дякуємо. Шановні колеги, ми вже 2 години з вами працюємо. Я думаю, давайте будемо завершувати. Остання ремарка. Ольга Дмитрівна, будь ласка, вам. І будемо завершувати. Ольга Дмитрівна. Марк Ісакович не розчув. Нуклеація – це зародкування, не зародчування. Це утворювання зародків. Зародування? Зародкування, Марк Ісакович. Зародкування. Пропонується так вживати цей термін замість нуклеації. Ольга Дмитрівна, це майже на увазі навіть український фізичний журнал, це той же Академ періодика, це вже приймає. Оце, що ви сказали. Це є в нашому словнику і в тих словниках, що вийшло пізніше. А, добре. Приймається Академ періодика, я не знаю. Український фізичний журнал це сприйняв. Добре. Зародкування, так? Так, зародкування. Це от такий термін. Так, добре, шановні колеги, я пропоную завершувати. Ми дякуємо Марку Ісаковичу за таку двохсерійну розповідь, 2 лекції. Я дуже дякую усім, хто досидів до кінця. Чекаємо вас в кулуарах. Я хотів поздоровити Ласло Ласловича Янковського, але я не бачу. Хто його побачить, передайте йому мої поздоровлення з днем народження. У нього сьогодні день народження. Я думаю, що він буде мене слухати, і я його поздоровлю, але я його не бачу.
Привітаємо. Матимемо нагоду, ще привітаємо. Шановні колеги, ну дякуємо Марку Ісаковичу, дякуємо всім учасникам семінару за жваву дискусію, за обговорення. Ну і до наступного вівторка. Всього найкращого. До побачення. Дякую. Теплого добра.